Отже, у командуванні сил безпілотних систем кадрові перестановки. Зокрема, Роман Гладкий, який влітку став начальником штабу, більше не обіймає цю посаду. Ось про таке розповів штаб-сержант командування СБС Олександр Ярмак в інтерв'ю журналістам Суспільного. Отже, нагадуємо, що у вересні Гладкого відсторонили від виконання службових обов'язків, поки Служба безпеки України мала провести щодо нього спецперевірку.